Продовжуємо говорити про найважливіше у програмі «Актуально» сьогодні – про здоров'я. Разом зі мною у студії Марія Адамчук-Коротицька, керівниця благодійної організації «Фонд боротьби з раком». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що хочу запитати, це про ліки, бо знаю, що на початку війни частково медикаментів не було, потім вони нібито з'являлися в аптеках, але суттєво дорожчі. Яка ситуація з ліками нині? Ну, якщо говорити про забезпечення в аптеках, так, для комерційного розповсюдження, то потрошечки налагоджується ситуація, особливо з тими ліками, яких було дефіцит, всі знають, ажіотаж з ельтероксином і іншими ліками. Я теж для своєї мами шукала, вона мене їх приймає пожиттєво. То нам вдалося за кордоном взяти. Зараз, наскільки я знаю, поставки вже пішли, волонтери також привозили, ну, але ж розуміло, що волонтери в аптеки не привозять, так роздавали людям, хто потребує. Але наскільки вже зараз анонсує і МОЗ України, що поставки того самого ельтероксину і деяких інших ліків, яких були проблеми, потрішечки вже налагоджуються. Ну, ми це говоримо про наші області, наш регіон, де немає бойових дій. Ціни, вони суттєво зросли чи залишились на тому самому рівні? Ну, я не скажу, що залишилось на тому самому. Я дивлюся по тим лікам, які закупляємо ми як фонд. Ціна трішки піднялася. Не буду казати за всі ліки. По тим, що ми зазвичай той пул ліків, які ми купуємо, ну, можливо, на відсотків 20 піднялися ціни. Може, в деяких більше. Так. Але не, ну, те, що ми бачимо, то нема такого катастрофічного, що, наприклад, там коштувало 4 тисячі, а зараз 8. Звичайно, піднялися, бо вже зрозуміло, це логістика, плюс неможливо де взяти, великий ажіотаж. Піднялись ціни, але ну, не так же страшно, що от, там... Дуже значно. От ви кажете, що волонтери передавали, десь теж закуповували благодійні організації. Знаю, що в лікарні і там і в обласну, і в інші великими партіями доставляли якісь ліки. Чи були між ними ті, які потрібні, власне, онкохворим, і як їх отримати тоді? Дивіться, поля онкохворих, ну, скоріш, ні, ніж так. Тому що, якщо ми говоримо про хіміопрепарати або якісь ну, такого спеціалізовані препарати, то їх, звичайно, немає серед тої великої кількості ліків, які привозили завдяки волонтерам чи розхідних матеріалів, таких, чи, наприклад, розхідників, як там фізрозчини в такому плану. Тому що це дуже спеціалізовані ліки, і ми самі шукали ліки для онкохворих, суто для лікування онкохворих, то їх не так просто взяти, отак взяти і привезти, як от привозять там, наприклад, жарознижуючі чи там від коліків, такого плану ліки. Ліки, якщо говорити про онкохворих, деякі фірми, які є виробниками ліків для онкохворих, хіміопрепаратів або того, які потребують, вони просто передавали партії своїх ліків. От, так, щоб таку масову, чи взагалі просто для онкохворих, звичайно, ні. Здебільшого волонтери мають можливість закупити ліки для... Ну, такого загального користування. От. А от для онкохворих це, звичайно, вже передавали фірми і безпосередні виробники цих. Що, власне, держава на своєму рівні забезпечує хворих? Якщо говорити про препарати по держзакупкам, от, наприклад, препарат і передати, звичайно, ну, вже так немає. Тому що закупки не проводяться. Була можливість забрати і деякі медичні заклади, і наш в тому числі забрали деякі ліки зі складів під Києвом. Дуже ж багато було зруйновано, дуже багато було знищено. От, і деякі ліки забрали. Я так розумію, що НСЗУ продовжує виплачувати за лікування, так, згідно з зобов'язань по договору з медичними закладами. Ну, якщо говорити про наш онкодиспансер, вони дуже стараються забезпечити по можливості всіх, хто потребує. Нас теж дуже багато приїхало з інших регіонів, розширюють місця, ліжко місця і намагаються всім допомогти в силу можливостей. От, деяких ліків, звичайно, немає. От, але такої катастрофічної геть ситуації, от я нещодавно говорила, немає. І наші, ну, наші лікарі, керівництво нашого онкодиспансера дуже старається забезпечити по максимуму. Чи можна, наприклад, якщо людина не може знайти тих чи тих ліків або потребує якоїсь допомоги, безпосередньо звертатися туди і вже на місці розкажуть, роз'яснять? Так, звичайно. І більше того, якщо, наприклад, от я потребую, я ж так само продовжую лікування. Якщо я бачу, що, наприклад, в моєму онкодиспансері, чи де я лікуюся, немає якихось препаратів, я можу знайти, зайти на сайт, наприклад, є ліки, і подивитися, якщо цей препарат є в інших медичних закладах, в Києві, там не знаю, в інших регіонах, де не ведуться бойові дії, а і цей препарат є, я можу поїхати його там взяти.
Знаємо, що є певна кількість пацієнтів, які отримали можливість лікуватись за кордоном. Про кого йдеться в першу чергу? Це про тих людей, які перебували безпосередньо в гарячих точках, чи от ті, хто хворіють на Волині, теж мають таку можливість? Ну, дивіться, безпосередньо, якщо говорити так офіційно, там лікування тут, потім там, це мали в першу чергу діти хворі на рак. Там офіційно держава супроводжувала, волонтери, благодійні фонди, і держава відразу їх офіційно на лікування. Що стосується дорослих, то тут вже кожен сам за себе. Безпосередньо, щоб, наприклад, медзаклади чи лікарі домовлялися, візьміть мого там дорослого пацієнта на лікування, ну, такого якби немає. Дітей – так, дітей на офіційному рівні, там все налагоджено, все нормально. Дорослі самі давали запити, то тим більше в перші тижні багато міжнародних клінік анонсували, що вони декларували, що вони можуть взяти дорослих пацієнтів. От тут же якби самі люди зв'язувалися з волонтерами там або самі безпосередньо, ну якби самі собі отлаштовували лікування. Так, багато закордонних клінік брали на лікування, де 100%, де ні, в кому там покривали операції або якісь інші моменти. Зараз такого масового, наскільки я бачу, то так немає. Ну, це можна зрозуміти, у нас дуже велика кількість онкохворих українців, там своїх вистачає хворих. От, але, звичайно, декому пощастило, що вони отримують які або в повній мірі, або часткове лікування за кордоном. Ну, але це трошки, ну, я б не рекомендувала їхати так наобум, їхати і думати, що от я приїду, мене відразу візьмуть. Перед тим, як їхати туди, я все-таки би радила з'ясувати з клінікою безпосередньо на місці, чи хоча б з волонтерами там, теж там десь багато волонтерів, які допомагають взагалі Україні. І там вже запитати, чи візьмуть на лікування, чи ні. Тобто, наскільки ще я розумію, можете зайти на сайт якоїсь певної клініки, яка тим займається, і поглянути, чи там є якісь ці можливості для... Чи зв'язатися з ними, звичайно, щоб не їхати, бо це ж хворим людям важко, так, і потім кататися між клініками і їздити, шукати, де тебе приймуть, ну, це важко. Я знаю дуже багато історій, якось ми ще перед війною готували програму про це, власне, про те, що потрібно вчасно діагностувати, вчасно звертатися до лікаря, і шукали жінок, які, от, знаю, що ви так само їздили в громади, які абсолютно нічого не... поганого не думали, прийшли на перевірку і в них виявили рак шкіри, наприклад. Скажіть, чи зараз, наскільки зменшилась кількість тих, хто йде перевірятися, якщо дійсно відчуває якісь чи симптоми, чи ще щось таке? Чи не зменшилося? Ну, бачите, якщо так офіційно підтверджених даних я не маю, бо ми її не збирали. По ваших відчуттях. Але по моїх відчуттях, все-таки, я думаю, що людям зараз це не на часі. Хоча воно на часі завжди має бути, бо це здоров'я наше, так, і тим більше онкологія – це така штука, пізно виявиш, може бути погані наслідки. Але мені чомусь здається, і того і ми не проводимо зараз виїздів, хоча, здається, нас тут тихо і можна їздити. Мені здається, що людям зараз просто не до того, не до того, і вони... Якщо вже кібек може припече, вони вже будуть йти. А отак просто піти на скринінг. Не так люди до цього, знаєте, як ставилися так. Не дуже, ну, хотілося, щоб більше відповідальніше. А зараз мені здається, що воно людям трошки не на часі. І ми так само зараз призупинили наші всі виїзди, не виїжджаємо. Але я бачила у вас на Фейсбук-сторінці, що можна онлайн проконсультуватися з деякими лікарями. Розкажіть, як це правильно зробити? Можна проконсультуватися з лікаркою, дерматовенерологом, на предмет якихось там, чи бородавок, чи якісь, ну, на шкірі, якісь новотворень на шкірі. Це Юля Ніколайчук, вона і в нас на виїздах працює з нашим фондом, і от вона таку, якби, робить безкоштовно, все, людина фотографує, відправляє її на месенджер, можна знайти її контакти в нас на фонді, на сторінці фонду, фонд боротьби з раком, і вона, так, консультує. Ну, це, звичайно, тільки ті, що можна подивитися, гінекологію, чи якісь інші варіанти ти не зробиш. От. Хоча на це, звичайно, треба дуже звертати увагу, тому що знаємо, що стрес – це одна з таких моментів, коли, який може провокувати, скажімо, більш динамічний розвиток якихось захворювань, ну, не тільки онкологічних, а ми всі зараз в значному стресі, звичайно. От ви сказали, що вже виїздів зрозуміло, з яких причин не проводити. На чому заакцентували свою увагу сьогодні? На допомозі дорослим, які лікуються від раку, у нас тут на Волині. Тут ми вже безпосередньо на онко, наш диспансер, Волинський обласний медичний центр онкології, купуємо ліки, купуємо розхідники, обладнання, ну, вже близько більше, ніж
напевно, 500 000 зараз за останні дні закупили. І ми почали співпрацювати з нейрохірургічним відділенням лікарні Святого Миколая у Львові. У нас зараз два напрямки. Оце діти, які лікуються в лікарні Святого Миколая, нейрохірургія дитяча, і наші дорослі, Волинський обласний медичний центр онкології. Ми на ньому зосередилися, на цих двох напрямках. Ще хочу перепитати, знову ж таки, про тих людей, які збиралися звертатися до лікарів, а зараз думають, чи це робити. Кажуть, що не варто, бо медичні заклади працюють вже в зовсім іншому режимі, в режимі воєнного стану, що туди так просто не потрапити, ще щось таке. Чи дійсно це так? Розкажіть. Ну, я думаю, можливо, якісь там технічно в них є якась різниця працювати в режимі воєнного стану чи так, але, звичайно, всі працюють і ніхто не відмовить, в профілактичному огляді. Ми нещодавно, у мене колега робили флюорографію. Просто це ні, всі працюють, і це нормально йти і обстежуватися, і оглянути, звичайно. Всі працюють в такому режимі, принаймні нас тут немає, чому не працювати. Ще хочу перепитати, бо знаю все-таки, що ж благодійний фонд збираєте допомогу. Станом на сьогодні стало більше тих, хто зголошується допомогти? Чи все-таки здебільше гроші йдуть на Збройні Сили України, армію, і вже оце стало на другому плані? Скажімо так, ми зараз допомагаємо, в нас є свої такі благодійники вже сталі, і ми не просимо кошти. Але в нас один раз, як ми просили кошти місяць назад, коли якраз на тому піку все було, то дуже люди відгукнулися. Тобто не скаже, що ми просили для діток хворих, тобто не скаже, що стали менше. Важко мені сказати, якби, можливо, ми зараз знову якусь кампанію робили, ну не скажу. Звичайно, але мусимо розуміти, що людей кошти закінчуються, і, звичайно, головний фокус іде на армію. Але коли була потреба, і ми її оголосили, цю потребу, то дуже люди відгукнулися і допомогли зібрати кошти. Гаразд, дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову, що ви про це роз'яснили. Якщо дійсно така потреба є, то люди можуть звертатися в медичні заклади. Так. Заспокоїли, що ліки теж є, можете звертатися і безпосередньо в онкодиспансері, десь їх можливо брати, і так ніби вони є в наявності. І так як ви теж заспокоїли, що знаєте, ліки, які були 4 по 8, не стали, це теж насправді тішить і вселяє якусь надію. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні говорила з Марією Адамчук-Кортицькою, керівницею фонду боротьби з раком. Це була програма «Актуально». Побачимось.